Добрий вечір. У прямому ефірі «Тема дня» у студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. І сьогодні ми будемо говорити, як прибрати з вулиць Запоріжжя амброзію, який засіб є найдієвішим. Я вітаю. У нашій студії наші гості – це екоактивіст Микола Гралик та радник запорізького міського голови Валерій Еделєв. Добрий вечір, панове. Доброго дня. Добрий день. І також я хочу нагадати нашим телеглядачам, що триває наживо трансляція нашої програми у Фейсбуці, а також на нашому сайті UA Запоріжжя. Долучайтеся до обговорень у коментарях, а також телефонуйте нам під час ефіру за телефоном 239-02-19. Будемо відповідати на ваші запитання. От, пане Миколо, 15 серпня ви вирішили пройтися вулицями Запоріжжя, аби подивитися такий рейд, влаштувати, де росте амброзія. І до вас тоді приєдналися наші новинарі. Я пропоную, давайте подивимося, як це було і що ви знайшли на вулицях міста. О 6-й вечора всі бажаючі взяти участь у рейді збираються біля будівлі обласної філармонії. Організатор рейду Микола Ралик пропонує маршрут. Ну, давайте тоді все согласуємо. Дивіться. От я пропоную зараз поїхати перше, Південне шосе, тут біля Запоріжсталі, колись була амброзія, зараз не знаю, подивимося, є чи ні, точки відмічені, по ідеї маю слідкувати. Далі ми поїдемо сюди над Подпорожнянку, були скарги, що тут дуже велика кількість амброзії, подивимося, що там. Екоактивісти об'їжджають декілька локацій в різних районах міста. Спершу побували на пустирі у районі вулиці 12 квітня. Тут велика кількість амброзії. Наступна локація – біля недобудованих мостів, де також є зарості цієї рослини. Тут теж амброзії багато, тут теж багато. Тут кругом одна амброзія, сплошна амброзія. Прямо під мостами, тут куча амброзії. У південному мікрорайоні на відмічених на карті точках карантинної рослини не знайшли. Та сама ситуація й у космічному мікрорайоні. Наступна локація – один із гіпермаркетів, що на трасі Харків-Сімферополь. Уся територія перед магазином заросла амброзією. Інспектор з благоустрою розповідає, що робитимуть далі у цій ситуації. При огляді території виявили очаги амброзії. Наразі буде зроблено інспекцію з благоустрою, буде складено вимогу та направлено керівництво на усунення виявлених порушень, а саме видалення карантинних рослин та бур'янів. Якщо над цим амброзієвим полем, якщо воно відросте, його не покосити, тут буде 6 тисяч пилинок на кубічний метр. Це означає, що будь-яка здорова людина може звідси вийти хворою. Якщо звідси, от є наукові статті, якщо звідси, наприклад, ніде більше амброзії не буде, то через 15 кілометрів, якщо тут 6 тисяч, через 15 кілометрів буде концентрація вже 300 штук на один метр, тобто на один кубічний метр. Це означає, що хвора людина все одно буде страждати, але їй допоможуть ліки. Тут, якщо буде хвора людина знаходитися, тут їй ліки не допоможуть. Програма боротьби з амброзією розрахована на з 2016 по 2027 рік, на 10 років виходить. Саме тому, що є дуже велика інерція. От дуже важко заставити того чиновника виконувати свої функції. Але зараз все більше і більше чиновники бачать, що можна поплатитися навіть місцем, якщо ти не хочеш знищувати амброзію на тих місцях, де вона росте. Допомогти у боротьбі з карантинною рослиною покликаний сайт Амброзії.нет, який з'явився у 2017 році. Це карта гарячої лінії, люди звертаються. Вона знаходиться в доступі, в відкритому, в інтернеті. Сайт Амброзія.нет. І там відкрити елементарно на цій карті. Відмічені всі точки, які були виявлені на території міста Запоріжжя, де виявлено було очаги амброзії, і вносилися туди дані. Пане Валерію, хотіла у вас запитати спочатку, от як побудована праця у місті щодо ліквідації амброзії? Хто має її ліквідовувати, які кошти виділяються, як розподіляється відповідальність? Ну, я бы начал сначала, с самого начала. Прежде всего, я хочу сказать, что проблема амброзии – это не только проблема города Запорожья. Практически все города Украины, вся страна поражена
вся Европа поражена этим растением. Мы же все ж таки живем в Запоріжжі. Нас... Я понимаю, я все-таки начал сначала, поэтому я до Запорожья дойду, поверьте мне. Эта проблема общеевропейская, она действительно существует везде. Я хочу сказать, что она тоже возникла не вчера и не позавчера, а уже в ближайшие, наверное, лет 10-15 эта проблема стает с каждым годом все острее и острее. 5 лет назад, когда было принято решение о том, что дальше не бороться с этим злом нельзя, мне было дано поручение отработать программу борьбы с карантинными растениями, и эта была программа отработана и принята на сессии городского совета. Хочу сразу сказать, что на то время каждый третий практически ребенок у нас болел этим заболеванием, и уважаемый мной господин Ралик в то время ходил в это время в маске и очень сильно страдал, хотя сегодня, вот я смотрю, он абсолютно выглядит здоровым, то есть есть результаты нашей борьбы с этим злом, то есть вот они налицо. И мы отработали эту программу и приняли на сессии городского совета и начали ее как бы впроваджувати у життя. В чем суть этой программы? Суть в том, что есть три метода борьбы. Первое – это механическая отработка, когда растение еще только-только появилось, оно не является, не зацвело, и его механическим способом убирают. Оно не уничтожает амброзию, оно только лишь предотвращает ее распространение. Второй метод – это химический метод, когда с помощью химических составов, которые были отобраны на конкурсной основе, проведены целый ряд испытаний в присутствии всех научных работников, которые есть у нас на кафедрах наших вузов. Было принято решение использовать именно этот химикат и начали работать в плане химической обработки. Третий – это фитоциноз, это высеивать на тех местах, где была амброзия, новые сорта травы, которая, газона, которая угнетала растение, амброзию и не давала ей расти. Вот три основных направления. По этой программе мы работаем уже 4-5 год. И говорить о том, что нет результата, это может человек, который просто не хочет признавать реальных вещей. По данным, я еще раз говорю, по данным структур, которые действительно имеют право заниматься, делать замеры, у нас в значительной степени уменьшилось количество пыли вот этой семян в атмосфере, в воздухе. У нас в значительной степени снизилось количество заболевших от амброзии пострадавших. Это есть реальные объективные данные. До речі, тих, хто хворіє на алергії, от 19 серпня цього року обласний лабораторний центр оприлюднив дані. Ми зробили скрін з обласного лабораторного центру. І за даними Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради, звернення жителів, це за тиждень був зроблений аналіз, звернулося 214 звернень. Це на 118... На 96 звернень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ну, это говорит о том, что действительно зараз, такими вопросами занимаются люди, которые абсолютно не обладают достоверной информацией. Нет, цифры те же самые, только нужно прикладывать к ним те знания, которые... Це аналіз за тиждень. Аналіз, почала цвісти амброзія. Я объясню, давайте. І звернень більше, ніж минулого року. Давайте, чтобы я не говорил голословно, я просто прочитаю справку. Что значит 214? Людей обратились за помощью к врачу. Действительно. Но из этих 214 человек, читаем, Департаментом охорони здоров'я міської ради відповідно до листа Запорізького міського лабораторного центру надається щотижнева інформація про звернення населення міста з алергічними захворюваннями. В таблиці зазначені абсолютно всі форми алергічних захворювань станів. Таблиця додається, то, що ви бачили. Більшість з них не пов'язані з цвітінням карантинних рослин. Інформація надається щотижнево по 7 категоріям захворювань. Але слід зазначити, що більшість звернень обумовлена патологічними станами, не пов'язаними з карантинними рослинами. Укус оси, алергія, контактний дерматит, набряк квінки та інше. І навіть серед тих звернень, а їх було понад 100, які обратились по поводу бронхіальної астми, половина з них були обусловлені тим, що люди обратились за отриманням справки, тому що ця справка дає можливість отримати лікарство по програмі з великими скидками. Тобто, із 214 людей, які обратились якоби
за помощью к врачам, реально заболевших было не больше 40 человек. Это в значительной степени меньше, чем год назад, чем два года назад, чем три. Сколько лет назад было? Что сколько? Ну, вы кажется, 40 человек, а сколько лет назад было? 118. Значит, вернулся. Еще раз говорю, вы мне задали вопрос по вот этой справке. Я ее принес. 214. Из 214 40 действительно было больные. Остальные запротились либо за справками, либо за другими заболеваниями. Ну, минулого года 218. Ну, тобто... Поэтому в данном случае, когда берутся какие-то данные, нужно прикладывать к ним знания, нужно прикладывать к ним объективность. У цих даних не було такої детальної інформації, як вона у вас. Я вам об'яснив, чому. То есть там нічого такого нет. Паралельно з цим дослідженнями ми провели опитування серед людей, які цікавляться цими питаннями в Фейсбуці. На Фейсбуці, на своїй сторінці ви робили опитування. Більше 70 людей було опитано. Більшість з них, ну, не знаю, може процентів 60, розказало, що вони цього року відчувають себе гірше. Але ці дослідження, от такі опитування, їх не можна вважати, що вони які, да, але от таке, як казати, косвінно вони підтверджують цю проблему. І друга є проблема, це то, що крім цих досліджень, ми ж постійно ходимо і дивимося, що твориться навколо. І виходить, що ми цього року маємо значне, от чисто візуально то, що бачимо, значне забур'янення тих ділянок, яких ми не бачимо, проїжджаючи транспортом чи проїжджаючи автомобілями. А от, до речі, ми з вашого дозволу брали відео, з вашої стрінці ви викладали. Це поблизу площі Поляка, я так розумію, так? Чи? Це сьогоднішнє? Ні, це не сьогоднішнє відео, це от також, я так розумію, що це ділянки, вони не на проспект. Ну, а, це сьогоднішнє відео, сьогоднішнє, це сьогоднішнє відео, там більше гектара суцільних зарослей амброзії, ну, тобто напротив оцього башенки нашої, 100 метрів. Якщо відійти від проспекту Соборного. Да, там спочатку квіточки ростуть, а потім пішли зарослі. Але це одна з. Можна поїхати, наприклад, на ту ж Бабурку, там от за церквою баптистською, там величезні зарослі. Я не знаю, не було зараз, але тиждень назад там були величезні зарослі. Можна поїхати, наприклад, 100 метрів від жилмасиву і подивитися, там працював наш, як називається, каналізацію проводили наші спеціалісти міські, а може не міські, не знаю, проводили каналізацію. І в результаті десь 10 гектарів, вірніше 5 гектарів землі повністю суцільна амброзія попроростала там, тому що порушили землю, а ті, які були передбачені програмою боротьби з амброзією, заходи, які мали зробити, вони не були зроблені. І в результаті от там вискочило, причому більше половини так і залишилося цвісти і знищувати людям здоров'я. А от що заважає, аби все ж таки своєчасно, наприклад, косити, аби якось прибрати от з цих ділянок, які, ну, ще, ну, залишаються? Ви спросите господина Радика. Ресурсу не вистачає. Якщо буде достатньо об'єктивним, він скаже, що за 5 років, за 5 років, як би ми не старались, ми не в состоянні будемо убрати всю територію міста от цієї... А чому? Що заважає? Тому що тих мощностей, того людського ресурсу, того фінансового ресурсу не хватить нам для того, щоб за 5 років побороть это зло. Не зря наша программа рассчитана на 10-20 лет. Одно семена, которые проросли, которые попали в землю, они в течение сколько лет живут? 40 років. 40 лет. Значит, то есть мы можем убрать сегодня всю амброзию в городе Запорожье, и еще 40 лет там будут храниться семена, которые будут давать ростки. Это борьба, которая рассчитана на долгие годы. И мы говорим не о том, что мы сегодня смогли побороть всю амброзию. Нет, мы говорим о динамике, которая показывает, что те программы, те способы, которые есть, они реально работают в плюс, они дают положительный результат. Мы движемся вперед. Полностью победить это зло времени не хватило. За 5 лет мы никогда не говорили, что мы за 5 лет полностью победим это зло. Нам нужно как минимум 10-15 лет для этого. И это не потому, что Запорожье плохое или хорошее. Во всем мире эта тенденция такая. Нигде за 10, за 5 лет никто не решает эту проблему. Значить, а от, на думку, пане такий... Миколе, от я хотіла сказати, що ви розповідали, що у вас є своя теорія, що якби виривати з корінням амброзію, так, то це було б більш дієвіше, не будемо, чи ні? Не будемо зупинятися на конкретному якомусь виді. На сьогоднішній день основна проблема запорізької влади, яку я бачу, це перше, вони намірюються боротися з амброзією. Боротися багато років.
Я не бачу необхідності нам, алергікам, терпіти оцю боротьбу багато років. Я вважаю, що 10 років ми маємо її побороти. Але для того, щоб побороти її, навіть не через 10, а через 50 років, ми маємо чіткий мати знак, що, чітку схему. От, ми маємо зробити те-то, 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 на цьому ділянці, на цій ділянці амброзії не буде. Якщо вона появиться, то комусь буде харакірі, так? Чи щось друге там покраще, так? Я вже так по-народному виражаюся. Але на сьогоднішній день я 11 років свого життя потратив на те, щоб жителям Бабурки в 18-му районі і собі там, де я працював, щоб зробити територію без амброзії. В 15-му році я територію цю здаю цьому, презентую тодішньому меру Сіну. Все класно, все хорошо, похвалив, щось будемо робити там, рішення не було. В 16-му році я передаю районній адміністрації. Я кажу, переїжджаю звідси, я тут не можу більше, давайте продовжуйте самі. Жеківка, яка там була, вона прямо аж не скрила свого щастя від того, що я звідти їду. Так? Результат, сьогодні я приїжджаю, повністю всі території, вони в зарослях амброзії. Тобто це каже, що ця система, яка сьогодні діє, вона не призводить до того, щоб хоча б зберігати ті території, тобто, які є. Тобто ви вважаєте, що не робиться, не прибирається амброзія? Чи вона прибирається, але як вона може бути знищеною? Так? Якщо я зараз спитаю пана Еделєва, скажіть мені, будь ласка, оця картинка, яка була з зарослями амброзії, вона там 3 роки назад була повідомлена, що там амброзія є. От скажіть, будь ласка, яким чином ту амброзію можна нашими методами, які маються в розпорядженні міської влади і що в програмі записані, і фінансуються, яким чином можна привести до того, щоб там амброзії не було? От я хочу, а що ви пропонуєте натомість? Отримати. Я не хочу отримати, я готовий прийняти участь, допомогти власним досвідом, але хочу отримати цю відповідь. І не тільки я, а 200 тисяч жителів Запоріжжя, які страждають на алергію, вони теж хотіли б знати своє майбутнє. Я хочу ответить господину Ралику, что он всего лишь вот такой маленький кусочек участок освободил от амброзии. На сегодняшний день городская власть освободила следующие территории от амброзии. Это первое, все детские учебные заведения, это детские садики, все школы, все медицинские учреждения, парки общего массового посещения. Это все территории, которые за 5 лет были полностью освобождены от амброзии. И как он говорит, есть конкретные исполнители, которые следят за этой территорией и в случае появления там амброзии действительно получат, это его слово, харакири. За этим делом следят. Я еще раз говорю, что за 5 лет полностью город Запорожье от этого зла освободить невозможно. Тем более, что работать в отдельно взятом городе невозможно, освободив эту территорию от амброзии, потому что ветром до 100 километров переносятся семена. У нас очень много территорий Запорожского района, Вольнянского района, земли лесхоза, которые входят на территорию города Запорожья и которые палец о палец не бьют для того, чтобы освободить свои территории от амброзии. То есть мы хотим, и мы над этим работаем, я в этом уверен, что у нас получится, хочет этого господин Ралик или не хочет, будет помогать или не будет. Но мы эту программу распространим уже в этом году. Я получил такое указание и от Владимира Викторовича Буряка. В этом году мы уже будем, уже начали работать с близлежащими нашими районами, и Запорожским районом, главой Запорожского района, и с Вольнянским районом. И дальше в следующем году мы сделаем все, чтобы эта программа, которая у нас работает в городе Запорожье, и которая показала реальные результаты, динамику, положительную динамику показала, станет общенациональной программой. Вот тогда мы будем говорить о том, что можно реально чего-то достичь. Пока действительно очень тяжело работать в городе, убирать это зло, которое постоянно, вот он сам говорит, сам себе противоречит. Он освободил полностью территорию своим методом, как он говорит, ручного вырывания. Но через год-два она полностью заросла опять амброзией. А вы знаете, наш анонс в Фейсбуке, когда мы делали анонс этой программы сегодня, там уже появились комментарии, и вот пані Вікторія Котелевська, вона навіть пропонує організувати такі собі трудові загони для допомоги. От як ви ставитесь до цієї ідеї? Можливо, потрібно залучати громадськість? Я господину Ралику прошу вже 3-й рік. Йому говорю, давайте так, чиновників я вже мобілізував, ми вже мобілізували, і Владимир Вікторович Буряк помог, і ісполком помог. Чиновники, заметьте, чиновники выходят на субботники для того, чтобы уничтожать. Сегодня это массовый характер уже принимается. Общественность мы не можем
організувати для того, щоб возле свого під'їзду. А чи є штрафні санкції, наприклад, за те, що росте амброзія на приватному господарстві або на території, яка належить якимось фірмам або установам? Чи є інспекція работает, выписывает все эти протоколы, к сожалению, пока это неэффективно. Вот смотрите, допустим, есть у нас земли леса, да? Вот они входят большими клиньями в нашу территорию города. Мы неоднократно обращались к руководителям этой земли с просьбой для того, чтобы они действительно принимали какое-то участие в их реализации. Один ответ, у нас нет денег. А судовое решение вы организовали? Судовое решение, у нас есть позывы к суду, но пока нет решений, к сожалению. Я надеюсь, что с вашей помощью мы этого достигнем. Я хочу трошки добавити. Насправді, після того, як цю територію, в процесі того, як цю територію знищили, 9 гектарів, так, то нам вдалося зараз зробити спільними зусиллями 56 гектарів. Це громадськість, це тиск на владу, десь заставляли щось робити, але переважно цим керували громадські активісти. Тиск на владу – це писати в Фейсбуці. Звісно, звісно. Але результат ми маємо – 56 гектарів території без амброзії. Саме тому я тут сиджу без маски, тому що я там працюю, і на мене амброзія не сприяє. А от ми маємо другу таблицю. Це не моя таблиця, це ця таблиця сьогодні предоставив пан Приходько, який заміряє цю таблицю. І от дивіться, куди показати її. А зараз ви так тримаєте камеру? І от ми бачимо, от ці 3 роки, це виходить 16-й, 17-й, 18-й рік, тоді, коли почала працювати програма. Ми бачимо, що в середньому кількість пилку амброзії, який заміряється, він в середньому такий самий, як і був до цього. Так? Тобто не змінився. Значить, коли я бачу таку ситуацію, і це не мої цифри, тоді мені хочеться сказати, ми щось не то робимо, давайте збиратися і шукати. Це ті ж самі дані, це той графік, який ви на своїй сторінці у Фейсбуці. У мене кілька графіків було. Ну, давайте подивимося один з графіків з вашої сторінки. А чому ви берете тільки з сторінки графіка? А ви також можете прокоментувати кількість пилку в повітрі, Запоріжжя по роках. Це дані по цифрам, які були презентовані в мера міста. Ми з вами, так от, посмотрите, мы когда смотрели... А кем презентовані? Тем, кто мерил, в паном Приходько. Приходько, это да, профессор наш. Я по-другому перестроил. Так? Це просто він хотів показати цими цифрами, що в нас збільшується жителяне місто. Тобто є зменшення йде, ми можемо бачити 15, 16, 17, а потім зростання. Ну, чому не так, 16-й приблизно. Тому що ці графіки я не бачив, я не знаю, откуда він ці графіки взяв. Ті презентації, презентація тих кількість пилі, які показував пан Приходько на совіщанні, яке він презентував, показували, говорили абсолютно об обратному. Я почти дословно хочу сказати, що практично знизилось кількість сім'ян в атмосфере, поделённый 47%, говорил об этом. Откуда вы взяли эти данные, я не знаю. По данным пана Приходько, которые были опубликованы у мэра, вот это вы можете проверить. 5360 было в 2017 году амброзии, и 12932 было в 2018 году. Я не знаю, откуда он эти графики взял. До речи, мы запрошували сегодня до нас на эфир пана Приходько, его просто не было. Он сказал, что он за межами міста, и он не мог не прокомментировать. Я думаю, что мы еще эту тему будемо продовжувати і будемо чекати пана Приходька все ж таки у нас в нашій студії, але з поважних причин сьогодні він не зміг взяти участь в ефірі. А я дуже дякую, що ви сьогодні прийшли, розказали, як, що робиться. І, тобто боротьба за морозію триватиме і надалі. От, і, ну, і по кілька дуже, слів буквально на прощання. Я дуже розраховую, що ми от тут поговорили так емоційно, і ми продовжимо далі, не дивлячись на ці емоції, спільно працювати над тим, щоб ця програма була наповнена значно, ну, такою схемою, яка дійсно буде знищувати амброзію. Я, кстати, хочу просто процитувати напослідок висказування господина Ралика. На совещании, которое было у мэра, он сказал, что та программа, которая существует в городе Запорожье, на сегодняшний день является, по его мнению, наиболее эффективной из всех стран СНГ.
Так он сказав, практично дословно я процитую. Я сказав, що влада класно працює. Ну, влада класно працює, програма працює. Але це не значить, що ми не будемо вас критикувати, громадськості. І там, де є основання, ми... Ну, якщо ви підтверджуєте, що програма дійсно краща в СНГ, то я согласен на критику. Годину назад я перевірив дубовий гай повернувся на рік назад. Взагалі сам Амброзій знову. Маємо завершувати, але дискусія ще триватиме в цій студії наступного разу. Будемо прощатися. Завтра я буду, кстати, на все добре. До побачення.